Вже 86 років Димитровська міська центральна лікарня є серцем усіх закладів охорони здоров'я міста. Щодня тут за життя пацієнтів борються близько 700 працівників. Тут діє 10 профільних відділень – від пологового та педіатричного до травматологічного та урологічного. Окрім того, у лікарні ще працює близько 15 параклінічних та допоміжних служб. Це лабораторії, стоматологія, консультації тощо. І вже третій рік поспіль заклад знаходиться на стадії реформування. Есть и положительные, есть отрицательные моменты. Положительные моменты, что есть приближение качества оказания медицинской помощи к населению. И под то, что мы были в пилотном регионе, имели возможность финансирования с области и финансирования госбюджета на автомобили, на оргтехнику и на оборудование для амбулаторий. Завдяки цій державній програмі матеріальна база медичного закладу за останні роки значно поліпшилась. Лише у 2014-му лікарня отримала апарат для активної назальної терапії для немовлят, два акушерських крісла-трансформери, дитячу реанімаційну систему та інфузійний шприцевий насос. Усе це на загальну суму майже у півмільйона гривень. А за останні роки матеріальне устаткування лікарні поповнилося обладнанням на мільйони гривень. Мы получали в прошлом году для кардиологического отделения, для функциональной диагностики, для неврологии было оборудование, было для эндоскопии. То есть то, что мы местным бюджетом не можем сейчас себе позволить, поскольку закрывается в первую очередь заработная плата и коммунальные услуги. Поповнюється штат лікарні і молодими спеціалістами. Одна з представниць молодої гвардії – 21-річна Антонина Колеснікова з Костянтинівки. Дівчина вже майже рік працює у пологовому відділенні акушеркою. Робота дуже подобається. Не страшно совершенно, тому що медперсонал постійно допомагає, хороші співробітники, тут дуже дружний колектив. А сьогодні, напередодні професійного свята, працівники Димитровської міської центральної лікарні приймали вітання від можновладців. Медицинским работникам мы, наверное, доверяем самое дорогое, что у нас есть. Это свое здоровье, здоровье своих близких. Более того, медицинским работникам мы рассказываем самое сокровенное, интимное, что даже не рассказываем своим близким. Сім працівників медичних закладів охорони здоров'я були відзначені почесними грамотами та подяками. Також від міської влади медики отримали солодкі подарунки, а від профспілкової організації – грошові премії за свою нелегку працю.